З 1 січня 2022 року почав діяти закон України про основи національного спротиву. У державі розгортаються сили тероборони, проводяться заходи щодо підготовки та виконання завдань національного спротиву. І, як ви розумієте, Одеса не виключення. Обов'язок місцевого самоврядування – докладати всіх зусиль для зміцнення обороноздатності країни. І це ми з вами виконуємо з 2014 року. Допомагаємо фронту, надаємо повне сприяння армії та правоохоронним органам на фронті та в тилу. Сьогодні в рамках чинного законодавства ми продовжуємо цю роботу. Мною була проведена зустріч із керівниками регіонального управління територіальної оборони та терцентрів комплектування та соціальної підтримки. Позначено актуальні питання, зокрема, створення добровольчих формувань, розміщення бригад та батальйонів сил тероборони Збройних сил України, початкова підготовка молоді до національного спротиву та інші заходи. Негайною реакцією з нашого боку стала підготовка міської цільової програми. Відповідно до процедури, програма пройшла виконком 27 січня та була розіслана вам для ознайомлення. Фінансування на 2 роки понад 20 мільйонів гривень. Я думаю, всі ви встигли ознайомитись із її пунктами. Територіальна оборона – це насамперед люди, їхній патріотичний настрій тощо. Але крім гучного слова «обов'язок», є таке поняття «готовність». І зараз я говорю не про моральні принципи, а саме про навички. Пункти програми якраз вказують, що ми маємо робити, щоб кожен громадянин мав навички захисту своєї країни. Ще одним важливим питанням є захист цивільного населення. І це наше, як ви розумієте, основне завдання. На даний момент в Одесі налічується 353 захисних споруди цивільної оборони різних форм власності. З них 85 перебувають у комунальній власності міста. Всі вони були відремонтовані нами ще в 2014-2015 роках та підтримуються у належному стані. Проблемним питанням є оснащення об'єктів, у тому числі системою вентиляції та фільтрації повітря, оскільки термін їхньої придатності давно минув. Я знаю, що це проблема не лише Одеси, а й усіх українських міст. Об'єкти цивільного захисту будували в часи Радянського Союзу. Тому ми вважаємо, що це питання має бути розглянуто профільним міністерством та Радою національної безпеки та оборони. Зі свого боку, ми також звернулися до наших міжнародних партнерів з проханням допомогти в оснащенні та обладнанні об'єктів цивільного захисту. Минулого тижня відбулася зустріч з італійськими фахівцями, а також було проведено переговори з німецькою стороною. І вже цієї суботи до Одеси прибуде делегація з Німеччини. Ми плануємо обговорити питання модернізації захисних споруд. Повертаючись до територіальної оборони, ключове питання – розміщення. До органів місцевого самоврядування Одеси надійшло звернення щодо виділення з цією метою 1200 квадратних метрів приміщень. Шановні депутати, давайте відверто. Чому з цим питанням звертаються до органів місцевого самоврядування? Коли центральні органи влади мають в Одесі свої приміщення та території. Тим більше, що до штабів тероборони висуваються підвищені вимоги до охорони, зберігання інформації, зброї та інші критерії. Як я вже казав, ми готові надавати повне сприяння формуванню сил тероборони та фінансуванню їхнього оснащення. Але водночас держава має власне нерухоме майно в Одесі, яке сьогодні навіть не використовується. І цьому багато прикладів. Ви бачите, як забудовуються військові частини, де за ненадобністю, але по іншим причинам, виділяються земельні ділянки, будуються житлові комплекси, причому руйнуються старі житловий фонд, і не тільки житловий фонд, казарми та інші приміщення, які придатні для розгортання там, в тому числі, сил тероборони. Наприклад, ще один приклад. Мін'юст продає будівлю в'язниці. Замість продажу такого об'єкту у центрі міста під забудову можна було б розмістити там штаб тероборони. На мою думку, будівлі та приміщення оптимально підходять по інфраструктурі. Ми підготуємо відповідне звернення. Я буду вдячний, якщо до цього питання підключиться і депутатський корпус. Ще можна було надати декілька прикладів. Наприклад,
університету Шинського, який розташований зараз у бывшем артиллерійському училищі, яке я закінчував. Це окрема територія. Є оружейні кімнати, є вся інфраструктура. Опять же таки, рядом воєнний вуз. Тобто у нас, на мой взгляд, відсутствує повна координація взаємодії. І в цьому питанні я вважаю, що це крайне необхідно сьогодні скоординувати і подивитися, якими активами ми располагаємо. Ми, в даному випадку, це країна. Ми – це всі органи государственної і місцевої влади. Тому що задача у нас, наскільки я розумію, одна сьогодні – обезпечити безпечність наших людей. Тому я думаю, що ми сумісно з вами будемо вирішувати це питання. Дякую за увагу.